5, 4, 3, 2, 1, 0. На сумніви часу немає. Зміни життя за 60 секунд. Друзі, ну що ж, дійсно поїхали, тому що сьогодні, скажімо, наші цікаві такі правила будуть пов'язані з подорожами, і я впевнений, що після карантину ви точно їх зможете використати в повному обсязі. І я для вас підготував сучасні правила етикету, їх небагато сьогодні, як завжди, тому що ми не радимо, знаєте, не цілими годинами. Сьогодні їх буде три, і вони дійсно дуже корисні, про них треба не забувати. Перше, людину зовсім не прикрашає надто гучний сміх, голосні розмови в громадських місцях і пильне розглядання інших людей. Як би що воно не було, друзі, якщо ви дійсно дуже пильно розглядаєте, тому що вам сподобалась людина, простіше вже підійти і познайомитись, а не просто, скажімо, витріщатися на неї. Друге правило. Не нанось візити без попередження. Якщо до тебе завітали непрохані гості, то маєш повне право бути в домашньому одязі і навіть в бігудях. Так, бігудівати. Друзі, і третє, за правилами етикету, деякі продукти за загальним столом можна їсти руками. Так, ви, мабуть, знаєте, що до них відносяться хліб, бутерброди, сендвічі, канапе, пиріжки, печиво, тверді тістечка, пагони, спаржі, листя артишоку, фрукти, ягоди з черешками. Друзі, м'ясо птиці їдять руками в тому випадку, коли його вже не можна їсти виделкою і ножем. Про це не треба забувати, тому що дуже часто кажуть, що там, знаєте, там треба птицю їжу, треба брати руками, і одразу вже накидається. Ні, друзі, в тому випадку, коли вже не можна їсти виделкою і ножем. Тому не забувайте про це все і змінюйте своє життя разом з нами. Давайте будемо все ж таки прислухатися до правил етикету і не забувати також і про моралі, і надихатися чимось хорошим. Чуй хвилю надії.